Четвертий півфінал виявився просто запаморочливим і непередбачуваним. А це означає, ще цікавіше буде інтрига. Кому ж із восьми ви довірите продовжити боротьбу? Час вам сказати своє слово. Я оголошую, лінії для голосування відкритими. Не гайте часу і не забувайте втратити свого фаворита дуже легко, адже поки ви сумніваєтесь, інші вже діють. Зараз ми нагадаємо вам виступи усіх восьмох півфіналістів. Уважно перевіряйте номери телефонів, за якими треба віддавати голоси. Никем не победимое, нами забытое, но все-таки наша Родина. Зараз довіряє вам свою долю.
У вас є рівно година, аби зробити свій вибір. А після випуску програми «Моя правда» ми повернемося, аби дізнатися, хто, на вашу думку, гідний вийти переможцем із цього запеклого протистояння. Визначайтеся і до зустрічі за годину.